математики. Так, ми підтруковуємо наші знання з, будь ласка, багатоцифрових чисел і повторимо з вами величини, міри довжини та ні, та міри. А чому вимкнулося вона? Ну, я ще попрошу, щоб ти сходив додому і приніс зошит. Я вчора все конкретно писала в нашу групу, щоб принести зошит. Не треба, будь ласка, виривати листочок, я сама все надам. Тому, будь ласка, отже, сьогодні ми з вами пишемо діагностувальну роботу. Будь ласка, ви пишете 4-й А на листочках, 4-й Б у нас є зошити для діагностувальних робіт. Ви пишете в зошитках для діагностувальних робіт. Потім, по завершенні діагностувальної роботи, ви мені фотографуєте і особистим повідомленням, нагадую, відправляєте, будь ласка, роботу на перевірку. Це зрозуміло? Так. Це зрозуміло. А тому, я не будь ласка, зрозумів. Що? То я не змогу вам це сказати, вас нету, так що моя мама вам. Я її мама відправить. Я ж не кажу, що ви, ну, кого з мого номера відправляє мама, або ви самостійні, самостійно, якщо, будь ласка, у вас є мій номер. Все. Я просто Щербик, чесно. Я зараз при всіх і сюди на екран, і при всіх дітях. Я тебе так зараз от чихвостю за твою поведінку, що буде соромно. Будь ласка, все. Отже, ми починаємо нашу діагностувальну роботу. Яна Сергіївна. Що, Мілана Мороз? Вам скине моя матуся, тому що я свій телефон зламала трошки. Ну, що мені треба зробити? Ну, головне – написати. Потім, будь ласка, хай цей листочок збиває фотоповідомлення твоєї роботи. Все, ну я не розумію, в чому проблема? Проблеми ніякої нема, тільки я вас дуже прошу, 4-й А, підписуйте свої, значить, роботи, тому що, вибачте, ваші ніки, Орі, Сонечко, ну я хоч розумію, хто там це є, але, будь ласка, я, наприклад, не знаю, хто саме це мені надіслав. От, наприклад, присилаєте роботу, Яна Сергіївна, це Діма Маслов, і скинули роботи. Яна Сергіївна, це Кузь Єгор, ну там, де фото є, я розумію, хто це. А там, де немає, і такі у вас цікавенькі, вибачте, фотки, то я ж не можу розібрати, чия це робота. Я собі також все фіксую, все записую, що ви мені здаєте, що хто, що мені на це, що ти хочеш? Ні. От не необхідність, коли я з дітьми розмовляю, надо межи тикати руками своїми. Ну скільки разів повторюю, вчиш, ви як ото чесне слово, як гірше першого класу. Так, отже, ми переходимо з вами до нашої діагностувальної роботи. Тема з діагностувальної роботи – нумерація багатоцифрових чисел та величини. Те, що я тільки що сказала, у діагностувальній роботі будуть величини, які ми з вами повторювали. Це сантиметри, міліметри, метри, кілометри, кілограми, грами, центнери і тони. Так, тому, будь ласка. Зараз уже налаштувалися на роботу. Пам'ятаємо, спочатку я вам пояснюю виконання цієї роботи, так? А тільки тоді ми починаємо її виконувати. Але для початку давайте зараз відкриємо, по-перше, свої зошитки, свої листочки і запишемо. Сьогодні у нас 24 листопада, діагностувальна робота номер 3. Діагностувальна робота номер 3. Запиши, пожалуйста. Наша діагностувальна робота, діти, буде складатися із 8 завдань. Чесно, завдання я всі брала з підручника. Навіть задачу брала з підручника, і ну, ми нещодавно навіть її розв'язували на уроці, тому вона, Даша, легенька, нічого важкого немає. Треба тільки прочитати, подумати, без короткого запису. Я все зараз прокоментую, що ми записуємо, що ми виконуємо, як ми записуємо і що ми робимо. Будь ласка, записуйте діагностувальна робота номер 3. І, будь ласка, давайте подивимося на саму діагностувальну роботу. Зараз кожну роботу я вам, кожне завдання я вам прокоментую. Як записуємо, що записуємо і
ви будете починати виконувати. Отже, подивіться, будь ласка, наша діагностувальна робота. На першому листочку у нас 4 завдання. Отже, перше – це у нас завдання. Ми записуємо завдання. От пригадуємо слово завдання з подовженою буковкою N, тобто там подвійні дві буковки N. Вам потрібно записати числами. Ви просто записуєте числа через кому, нічого важкого нема. Друге пишемо також завдання 2. Тут потрібно записати числа в порядку зростання. Як це в порядку зростання? Від найменшого до найбільшого. Від найменшого до найбільшого. Також через кому, нічого неважкого немає. Третє завдання 3. Потрібно порівняти числа. Знак більше, менше дорівнює. Всі це знають, всі це можуть робити. Правильно? Важкого нічого немає. Четверте. Завдання 4. Розкласти на розрядні доданки. 4 числа. Нічого важкого немає. Все те, що ми робили. Правильно? Добре. Добре. Будь ласка, наступне. 5. Вирази. Вирази. Ну, будь ласка. Вирази. Один вираз на ділення, на множення і ось іще 4 вирази. Це самостійно, будь ласка. А можна питання до цих виразів? Можна, так, перші два вирази – це в стовпчик. Далі останні два вирази ви записуєте в рядочок і виконуєте. Вгорі дозволяю олівчиком писати, наприклад, якщо там 92 поділити на 4, там скільки це буде, щоб вам було зручніше і ви пам'ятали. Дозволяю писати, зрозуміло? Шосте завдання 6. Перетворення. Записуємо число 45690 метрів дорівнює. І тільки пишете, скільки це кілометрів, скільки це метрів, скільки це сантиметрів, скільки це кілограм. Три перетворення, нічого важкого немає. Сьоме. Пишемо посередині рівняння. Два рівняння. Нічого також важкого немає. Рівняння легкі. І задача. Задачі ідентичні. Ми кожного уроку такі задачі розв'язували. З кожних 100 кілограм свіжих фруктів виходить 18 кілограм сушених фруктів. Скільки кілограмів сушених фруктів вийде з 900 кілограм свіжих? Вам потрібно знайти, скільки разів число, у скільки разів у вас 900 кілограм вийде, скільки разів число 900 більше за число 100, тобто скільки разів у вас поміститься сушених фруктів, у скільки разів більше. Якщо з 118, то із 900 вам потрібно знайти, скільки разів буде у вас сушених фруктів більше, ніж із 100 разів. І тільки тоді ви знайдете, скільки сушених фруктів вийде з 900 кілограм свіжих. Будь ласка, це задача на дві дії. Ідентична до тих задач, які ми розв'язували. Будь ласка, навіть вчора про просо і пшоно, і я не буду нагадувати, вони всі легенькі і всі розв'язуються дуже швидко і доступно. Скажіть, будь ласка, які є питання? Ні. Будь ласка, давайте спочатку питання, Андрюша, почекайте. Ні. Який обичний? Робочий? Ні. Робочим зошитом ми не користуємося. Чернеткою, будь ласка, ми з вами користуємося. Так, будь ласка, ще питання, Єгор. Пусть. Я хочу задати. Запитуй, Єгор. Можна робити вирази не в стовпчик, а просто писати в рядочок? Ні. Перші два вирази, повертаюся, перші два вирази ви робите в стовпчик, останні 4 в рядочок, я ж сказала. Перший, другий, множення, ділення в стовпчик, наступні всі в рядочок. Мілана, будь ласка, що? Я все-таки друга не зрозуміла. Зростання – це з більшого до найменшого? Зростання – це від найменшого до найбільшого. А якщо спадання, то це від найбільшого до найменшого. Давид Тімченко, яке питання? А що означає, там була вираз? І там була якась зірочка і що? Зірочка де? Це дія множення. Це дія множення. Добре. Це дія множення. Все ще є, які питають. Максим Косигін, дайте мені, діти задають запитання. Не зрозуміла, в чому справа. На першій сторінці, в другому завданні, там чотири. Що чотири? Чотири вирази, чотири приклади, чотири числа, що? Які потрібно записати у порядку зростання від найменшого до найбільшого. Так, ну чого тут риска продовжена?
Яка риска продовжена? Ось ці кубики. Нічого страшного, це кубики, якби ви виконували завдання на цьому листочку. Боже, Максим, це не проблема. Все, будь ласка, що ще, Артем, за питання? Можна, все, будь ласка, ще є питання? Питань немає, будь ласка, починаємо виконувати. Пам'ятаємо, завдання перше, завдання друге, завдання третє, завдання четверте, п'яте вирази, шосте завдання, сьоме рівняння і восьме задача. Все, будь ласка, час пішов. Все, час пішов. Завдання всі легкі, нічого важкого немає. Будь ласка, всі ці завдання ми виконували в класі, на уроках. Будь ласка, будьте всі уважні. Ви, Даш, ну я ж тільки що говорила, ну чим ви мене слухали? Кожне завдання ми фіксуємо. Завдання 2, завдання 3, завдання 4, вирази 5, завдання 6, рівняння 7, задача 8. Андрюш, будь ласка, тиша. Шановні, повітряна тривога, тиша, дайте мені хвилинку. Зараз, будь ласка, я фотографую і надсилаю вам у групки контрольно, і ви її виконуєте, добре? Дайте мені дві хвилини, я надішлю. Все, переходимо, будь ласка. Або зараз завантажиться відео, і я одразу його вам надсилаю, тому що відео я прокоментувала. Все. Ви переходите в укриття, чекайте, будь ласка, на... Можете секунду опять примкнути? Ні, з рюкзаками.